Прийшли повеселитись. Дякую, мам. Ну я вже думала, що тут буде моя любима група «Чумацький шлях». Фестивалю чекаємо, це виклик для самих себе, хочемо спробувати себе так. Минулому році було дуже добре, дуже сподобалося. Вдячні організаторам, що цього року ми також тут. Що найголовніше на такому фестивалі? Контакт з публікою, драйв і прекрасні емоції. Ще минулого року сказали, що ми точно будемо його робити другого, зробимо його більшим, кращим. Сказали, зробили. Ну і для нас особисто це чим особливий фестиваль, те, що це перший фестиваль, який ми відкриваємо фестивальний сезон разом з Вікторією Жуковською.